У вишиванці за перемогою. Майстриня із Дніпра перетворює військовий тактичний одяг на святковий. Оздоблює його українською вишивкою. Каже, такі орнаменти на формі не тільки підіймають настрій бійцям, а ще й слугують їм оберегом. У вишитому одязі хлопці йдуть на передову, а після бою надсилають повідомлення із словами вдячності. За час війни Олена з командою виготовили більш ніж 1000 бойових вишиванок. Бачила їх наша Дар'я Пшенична. З любов'ю до батьківщини, з вірою в перемогу та з вишиванкою на грудях – так виборюють незалежність наші захисники. А допомагає їм у цьому майстриня із Дніпра. До війни Олена Яшина займалася оздобленням одягу для б'юті-індустрії. Тепер же її постійними клієнтами стали військові. Звернулися з таким проханням, чи могли би ми зробити їм ось такі бойові вишиванки. Перші замовники в мене, як не дивно, були грузинські легіонери, люди з іншої національності. Бажали носити на себе символіку України і нести цей посил в маси. Вони були, мене дуже здивував цей спочатку запит, але я виконала їх побажання, вони залишились дуже задоволені. Майстриня ділиться, вишивати тактичний одяг у її планах не було. Після першого замовлення вирішила поділитися результатом в одній з соцмереж. І саме тоді стався справжній вишиванковий бум. За день отримували до сотні замовлень. Там був такий поток позитивної енергії, що просто не взяти і не робити далі, це було неможливо. Ось так і усипався тендітною українською вишивкою стриманий військовий одяг. І якщо раніше здавалося, що тактичне вбрання та вишиванка – речі несумісні, Олена довела протилежне і вже презентує розмаїття оздоблень. Це гладзюм візерунок, він дуже довгий і він найдовше вишивається, напевно, серед усіх. Ці вишиванки замовляють на весілля дуже часто. Вони дуже так урочисто виглядають. Більш щоденний варіант – ось такий же самий узор, але трохи інше поєднання кольорів. Це візерунок з дубочками. Я вважаю, вже я трошки занурилась в символізм української вишивки і вичитала, що саме дубки – це символ чоловічої сили. Орнамент майстриня розробила самостійно. Каже, не занурювалася в символіку, але деякі елементи запозичила із класичної вишиванки і осучаснила її. А ще ретельно підібрала кольори, аби все було і стильно, і гармонійно, і по-українськи. Обирала кольори, щоб вони дуже гарно поєднувалися з пікселями, з оливою, саме в цих кольорах. Тому зараз, коли мене іноді питають, там, чи можу я зробити там, з красними, з більш яскравим зеленим, я говорю ні. Тому що це більш для цивільних одягу, який не несе військового якогось відтінку. А тут я підбирала, щоб це були саме відтінки військового одягу. Олена каже, найскладніше – це не виготовити десятки вишиванок, а підібрати час, коли це зробити. Адже із щоденними відключеннями світла доводиться постійно коригувати роботу. Однак навіть це не псує бойовий дух дніпрянки. Вона швачка, коли пришиває ці планки, вона електричну машинку крутить вручну, коли вимикають світло, а треба ще декілька штук зробити. Ми так підлаштували роботу, щоб обробляти замовлення максимально в час, коли немає світла, тобто є заряджені гаджети, і ми працюємо. Майстриня додає, нести патріотичність таким вбранням прагнуть не лише військові. Не вщухають прохання пошити схожу форму і від інших відомств. Так уже є готові вишиванки для Нацполіції, а у планах створити ще й для медиків, ДСНСників та залізничників. Це як вірус, він розпоширюється, ця українізація, і люди пишаються, вони хочуть на своїй роботі виглядати сучасно, українізовано і нести людям цей посил. Вартість одного виробу – від 1500 гривень. Ціна залежить від складності виконання. Більшу частину вирчених коштів Олена віддає на допомогу армії, аби хлопці скоріше повернулися додому і нарешті вдягнули вишиванку святкову з нагоди перемоги. Дар'я Пшенична, Юрій Смірнов, Опен'юз, телеканал «Відкритий».